Бог своїх ворогів своїм сіменем і таким чином підірвати цю націю. Ця ідея, вона є наскрізною під час різних військових конфліктів, в тому числі і в 90-ті роки в Югославії, мабуть, ви чули про ці жахливі випадки масових зґвалтувань жінок, які мали місце на підставі цього етнічного, жахливого етнічного конфлікту і стали частиною геноциду. Отже, різні сторони жіночого досвіду по-різному вивчаються і в контексті, власне, воєнної історії, оце заземлення воєнної історії, перенесення уваги, значить, з різних там воєнних стратегій, планів наступів, військових операцій, рішень генеральних штабів чи урядів, дипломатичних зусиль тощо, на рівень життєвого досвіду звичайних людей, повсякденного життя, проживання війни в різних умовах, в обставинах, які складалися, які часто не можна було ані контролювати, ані уникнути. Це, власне, та історія, яка може виявитися дуже вивчення, яке може виявитися винятково корисним, практичним в наш час, коли ми маємо ситуацію, яку